28 июня. День Конституции. В Славутичи около киноконцертного комплекса прошло торжественное собрание по этому поводу и большая концертная программа. Вначале, как и положено государственному празднику, гимн Украины в исполнении замечательного оркестра ВЧ-30-41. Щиро подяку за те, що ви сьогодні тут і за вашу громадянську позицію. Саме з цього починається держава, саме з цього починається наша Україна, саме з цього починається розбудова. Ще в мене не так багато років, і молода українська держава, Україна, держава молодої демократії, сягне на крок вище. І саме День Конституції, Конституція України буде тією святинею, яким ми будемо поважати і з любов'ю до неї відноситись. Я вас вітаю святом, я бажаю нам розвитку, я бажаю нам миру, добробуту і щастя. Святом! Слава Україні! І як же в праздник і без наград? Вольська Людмила Ігнатівна нагороджується за свою активну життєву позицію, за небайдужість до рідного міста. А з таких містечок, з таких населених пунктів і створюється наша держава, наша Україна. Давайте поаплодуємо Людмилі Ігнатівні. Официальную часть продолжил руководитель общественной организации ветеранов АТО Виктор Ивашко. Украина, как держава, має набагато глибші корені, особливо в плані державотворення і Конституції. Ми можемо посперечатися із такими розвинутими державами, як Сполучені Штати Америки, як європейські країни, тому що нам є чим пишатись, і Конституція Пилипа Орлика тому доказ. Але ми знаємо, що демократія – це ми, управління – це також ми. Тобто народ України – основний творець всіх законів і державності. Тому ще раз вітаю вас із святом і дозвольте мені долучитися до нагородження. І теж награди. Відзнака «Захисник вітчизни» для воєнних і благодарності для гражданських. Волонтер Гусєва от імені награждених поздравила славутичан з Днем Конституції. Ми вже вчимося жити за своєю власною Конституцією. Конституція – це така книжечка невеличка, в якій написані закони, які дають нам можливість жити в людському суспільстві і не перетворитись в якихось овочів. Якби мене запитали, що б я хотіла додати в Конституцію України, то я хотіла би бачити там статтю, яка давала б можливість нам вступити в НАТО. І поки ми ще не в НАТО, Валентина Гусєва в місті Сивашко вручили подяки славутичським сім'ям, які допомагають возрожденню і укріпленню нашої армії. Минута мовчання в пам'яті погибших в АТО. Прошел конкурс рисунков на асфальте, а в это время взрослые с удовольствием окунались в мир хитовой музыки в чудесном исполнении оркестра военной части 30-41.
практически часовую программу сыграл оркестр нашей военной части, за что был неоднократно награжден аплодисментами. И кроме того, музыкальные поздравления с праздником звучали и от нашей молодежи. После окончания концертной программы возложение цветов к памятнику Тараса Григорьевича Шевченко и памятным доскам славучанам, погибшим, защищая Украину. И мы просто сюда приходим не тому, що так треба. Ми приходимо, тому що, наверно, треба віддати цю шану молодим, усміхненим, які могли жити. Спасибі вам за те, що ви в нас були. Спасибі за вашу мужність, за ваші щирі серця, за вашу любов до України. Спасибі за те, що ви в нас будете в наших серцях. Саша, я знала його особисто. Людина, яка завжди була центром уваги друзів його, однодумців, його називали, я вже говорила, шаманом. Він вмів перечувати і знати, що буде далі. Він так всім говорив про долю кожного з друзів. І саме чомусь він про себе, він говорив, що мені буде лише 40, і трошечки ще, і мене більше не буде. І я бачу, що я не на своїй землі я загину, не в своєму рідному місці. Вони вірили в те, що Україна буде єдиною, і всі ми будемо разом. Вільні, незалежні державі, де цінують людей, народ. Ось вона, війна прийшла в місто, коли привезли мертвого, вже вбитого Сергія Вовнуха. Видумщик, позитив такий, чесний. І він такий був українець, от коли сказали нам, що в 2014 році Вася з окупованого Краматорська приїхав в Петрівці у 2-й батальйон Донбаса, його прийняли. Ось. І він там проходить підготовку, і потім вони їдуть на схід. Я це нормально вас прийняла. Оце Вася. Коли ми там щось видумували на тому же Діснеї, то Вася завжди був українець. Вася завжди був у шароварах, Вася завжди був у вишиванці, як автентичний такий представник, і завжди був з прапором. А то, як їх оставили в цьому Іловайську, це не замочать. Щоб там не казали про рейд, поки вони відходили, були якісь рейди, як оправдання. Ні, все одно боги сплять, боги не помстяться. А люди через громадські суди, вони свого доб'ються.